Всім привіт! Сьогодні зранку стало відомо про влучання російської ракети в Харківський інститут імені Бекетова. Росія знову веде війну проти мирного населення та цивільної інфраструктури. Тільки нещодавно, 1 грудня, вийшла пам'ятна монета, присвячена до 100-річчя Харківського національного інституту міського господарства імені Бекетова. Ось так вона виглядає. На аверсі монети зображений логотип цього інституту. На реверсі пам'ятник Олексію Бекетову та центральний корпус інституту. Ось така монета. Номінал монети 2 гривні. Тираж цієї монети 25 тисяч штук. Вірю, що інститут відновлять, і ми переможемо. Дякую за перегляд. Слава Україні!